У Романковому почалося будівництво першої в селищі амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Медзаклад будують з нуля. Це буде абсолютно нова будівля площею понад 400 квадратних метрів. Амбулаторія, яка зараз ззаді нас буде строїтися, буде обслуговуватися двома сімейними врачами, педіатром, врач-гінеколог. Тут будуть знаходитися койки з дневним перебуванням, де можна поставити капельницю і пролічити хворого. А також, нарешті, з'явиться аптечний пункт, де пацієнти зможуть отримати препарати безкоштовні, а також по програмі реімбурсації по державній. Про власну амбулаторію романківці лише мріяли. Переважна частина місцевих – літні люди. По медичну допомогу вони їздять в центр Кам'янського. Для міста це, звісно, велике значення. І я хочу сказати, що ТНР вперше строїться з нуля, нова амбулаторія. Це не реконструкція, це не капітальний ремонт, це нова амбулаторія, там, де не було ніколи. Це, звісно, збиття, яке всі з трепетом і не одне десятиліття чекали. У новій амбулаторії не лише вестимуть прийом лікарі, там також будуть палати для денного перебування і аптека. В Романково проживает 10 500 человек, достаточно большой процент жителей старшего возраста, много детей, которые вынуждены ездить для получения медицинской помощи на проспект Свободы в третий центр. В прошлом году мы открыли здесь современный детский садик, сейчас открываем амбулаторию. И параллельно также решаем проблему улицы Гастелло, двух многоэтажных домов по строительству канализации и водопровода. Об'єкт в Романковому планують ввести в експлуатацію цьогоріч. Альона Вєтрова, Ірина Акімова, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».